я нагадую нашим телеглядачам, що ви теж можете стати активними учасниками нашої програми. І, будь ласка, телефонуйте нам за номером 0800 50 13 66. Ви можете зробити це абсолютно безкоштовно і поставити запитання гостям нашої студії, нашим експертам. І ми розпочинаємо нашу програму. Вітаємо в нашій студії гостя. Це Олександр Мусієнко, адвокат потерпілих під час Революції Гідності. І спершу, Олександре, давайте розкажемо нашим глядачам, якими справами ви займаєтесь, до яких долучені, хто є ваші підзахисні і чиї інтереси ви представляєте в судах. Так, доброго дня. Я займаюся як представник потерпілих в провадженнях, які розслідуються по подіям 18 лютого 2014 року в центральній частині міста Києва, коли були побиті демонстранти, є й загиблі, коли був акція «Мирна хода», яка була пов'язана з тим, що хотіли скасування законів 16 січня. Тобто я задіяний в провадженнях щодо командира львівського «Беркуту» Пацеляка, щодо командира харківського «Беркуту» Лукаша і щодо командира роти харківського «Беркуту» Шаповалова. Таких три кримінальні провадження. На якому етапі вони наразі перебувають, ці провадження? Найкраще поки що, найефективніше розглядається в Подільському суді провадження якраз щодо Шаповалова. Там, в принципі, йде допит потерпілих, але потрібно розуміти, що там допитано близько 25 потерпілих зараз, а їх є понад 100, тобто 109 людей. Це щоб було зрозуміло, який проміжок часу, а справа вже в суді перебуває більше року. Так, щоб було зрозуміло. Тобто справа може ще тривати рік і два до вироку. В Святошинському суді справа теж щодо обвинувачення Пацеляка, командира львівського «Беркуту», також там на стадії допиту потерпілих. Але там були затримки, пов'язані з тим, що то захисник обвинуваченого подавала клопотання про перенесення, то суддя був у відпустці і так далі, і так далі. Тобто відкладається. А от щодо командира львівського підрозділу Лукаша. Справа потрапила в суд, була передана ще в травні 2016 року, але по цей час не проведено навіть підготовчого засідання. Тобто справа за півтора роки навіть не призначена до розгляду. А чому? Від чого це залежить? Від роботи якої інституції? Зараз це залежить від суду і не тільки. Тому що спочатку справа була передана в Деснянський суд, там були відводи або самовідводи судді, самоусунулись, не захотіли розглядати це провадження. Відтак справа була передана в інші суд, був визначений апеляційним судом Дарницький суд. В Дарницькому суді справа була передана судді, в якого через два місяці закінчується повноваження, отже він розглядати її не міг. Після цього інші судді, які заявлялись відводи, і ця суддя зараз іде в відставку, тобто буде ще інша суддя і не призначена справа навіть до розгляду. Тобто півтора роки – це взагалі нонсенс, якщо так сказати. Де перебувають наразі підозрювані? Вони мають, до речі, цей статус підозрюваних? Мають статус підозрюваних, тому що їм було вручено і підозра раніше, а після цього і обвинувальний акт, так як передбачено кримінальним процесуальним кодексом. Тобто вони перебувають в цьому статусі, вони ознайомлені, так само ознайомлені з матеріалом. Із них тримається під вартою тільки командир роти харківського «Беркуту». Командир самого підрозділу «Беркуту», йому не обраний запобіжний захід. Тобто він взагалі на сьогоднішній день не обрано через те, що не дійшли навіть до стадії розгляду. Прокурор підготував клопотання ще в 2016 році. Але оскільки судові засідання не відбуваються, немає кому. А це запобіжний питання суду. Захід потрібно обирати впродовж 72 годин. Запобіжний захід у вигляді нетримання, який не пов'язаний з позбавленням волі, може бути обраний. За клопотанням прокурора, в принципі, немає обмежень, тому що можуть змінитися обставини, можуть виникнути ризики, що людина може втекти і так далі. Тобто за клопотанням прокурора суд може обрати в будь-який час, якщо головне, щоб це клопотання було мотивоване. От, наприклад, щодо Пацеляка, командира львівського «Беркуту», йому обрано, в нього особисте зобов'язання. Це, звичайно, не те, що хотіли і потерпілі, але бодай щось. Тобто людина здала паспорти і так далі. Зобов'язання – це передбачається носіння електронного браслету? Ні, без носіння засобу електронного контролю в нього. Тобто перевірити, де він наразі перебуває, це неможливо зробити? Так. Перевірити хіба що за місцем проживання і все, і то, якщо правоохоронці навідаються. Але він, в принципі, виконує вимоги суду, тобто за викликом завжди звертається, завжди прибуває в судові засідання
свідчення з'являється, тому, в принципі, на сьогоднішній день є так. Ну, принаймні, він не ухиляється від слідства, тому що частина харківських беркутівців, вони взагалі втекли на територію Російської Федерації. Зокрема, двом із них був змінений якраз запобіжний захід, їх випустили, і вони вже там через два дні знімали відео з Росії. Ви звертали, я пам'ятаю, влітку увагу на цю ситуацію, що деякі підозрювані, вони не мають навіть обраного запобіжного заходу. Тобто, тоді ви отримали певну реакцію, чи судячи з того, що і досі немає обрання запобіжного заходу, то реакції відповідної не було? Не було реакції, на жаль. Я вам хочу сказати, що двічі ми з потерпілими писали листи генеральному прокурору, їх подавали в встановленому порядку через канцелярію і публічно зверталися і просили, тому що люди хотіли особистого прийому, особистої зустрічі з генеральним прокурором. До речі, він повинен вести особистий прийом згідно закону, і він повинен приймати людей, бодай раз на місяць. Але, на жаль, від Юрія Віталійовича жодної реакції не було щодо цього. Можливо, зараз, коли будуть річниці, як у нас люблять, то, можливо, щось буде, якісь зрушення. Під річниці, ну, зазвичай більше уваги прикуто і є так, більше так, шансів, так, що так, і більше шансів, що бодай, зустрінеться. Тому що ті відписки, які отримані, вони отримані навіть не за підписом генерального прокурора, а його заступника. Ну, там сухі фрази про те, що ведеться слідство і так далі, і так далі. Які ні на що не впливають, ну, так, наразі. Абсолютно. Мають абсолютно сили. Скажіть, будь ласка, про потерпілих. Це учасники Революції Гідності, чи це також родини загиблих героїв? Це і учасники Революції Гідності. Я тут хочу кілька слів сказати, що це прекрасні люди. Я з ними вже знайомий от з моменту фактично з 2014 року. І це чудові люди. Там є елітні люди, люди похилого віку з усієї України, які з різних регіонів, абсолютно з різних областей. Там і Західна, і Центральна, і Східна, і місто Київ, всі. Які дійсно приїжджали до Києва з намірами пройти на мирну акцію протесту. Вони не мали жодних намірів вчиняти там якісь протиправні дії, чи до зіткнень з міліцією, чи до захоплення адмінбудівель. Абсолютно ні. Просто скористатися своїм конституційним правом на протест. А є і загиблі, це, зокрема, Катерина Петрівна Шаповал, вона мати загиблого Сергія Шаповала, який якраз 18 лютого. І пані Дідич, в неї загинув чоловік якраз на Кріпосному провулку також. Також 18 Але лютого. Але я тут хочу сказати одну особливість. Розумієте, що загиблих могло бути і більше. Є факти, які розповідають самі потерпілі, що бачили і більше. Але, на жаль, вони не задокументовані. Які через факти? Те, що, про те, що бачили людей тіла загиблих тоді 18 лютого на Інститутській, але невідомо, чи вони належним чином були всі відображені, задокументовані тоді. Це про це розповідають потерпілі. Могло бути більше чому? Через те, що коли стріляли гумовими кулями, то, як правило, у потерпілих, які зараз в судових провадженнях, у них усіх практично поранення голови або верхньої частини тулуба, очей від куль. Тобто стріляли прицільно якраз в голову або так, щоб спричинити найбільше тілесні ушкодження, можливо, навіть смерть. Вже щонайменше три людини дали покази, які втратили очі по оку, власне, внаслідок того, що було потрапляння кулі. Тобто це свідчить про характер якраз, що, ну, було така от сплановано навмисних дій. Та навмисно або заподіяти смерть, або тяжкі тілесні ушкодження, що і було зроблено багатьом людям. Це може вплинути на слідство чи на відповідальність винних осіб? Ну, безумовно, це впливає на відповідальність, це впливає на тяжкість злочину. Єдине, яке є труднощі, в чому тут є, ідентифікації цих людей, тому що вони всі були закритими обличчями, балаклавами, шоломах і так далі. І великі є труднощі ідентифікації, але разом з тим все-таки процес триває, і за допомогою інших доказової бази, за допомогою показань свідків і потерпілих, все-таки я сподіваюся, що вина осіб буде доведена і будемо мати вирок обвинувальних цих справ. Це лише свідчення зі слів потерпілих, чи це задокументовані факти теж, тому що коли йдеться про настільки тяжкі травми, то напевно потрібно докладати певні документальні засвідчення цих травм. Безумовно, є в справах є відповідні докази. Є, крім того, висновки експертиз, є показання свідків, є відео та фото.
Також вони вивчалися на стадії досудового слідства і будуть досліджуватись на стадії судових проваджень. Тобто, безумовно, збирається фактаж і є кримінальні провадження там, де понад 100 томів взагалі самих провадження. Тому, безумовно, це не тільки показання потерпілих. А які ще докази долучені наразі до справи? Наразі я вам можу сказати, що досліджуються докази паралельно із допитом потерпілих, наприклад, в Святошинському суді по командувачу Львівського «Беркуту». То, як правило, туди докладається, ми досліджуємо висновки експертиз, ми досліджуємо і висновків як медичних експертиз, так і висновків балістичних, якщо це були постріли. Крім того, долучається диск з відеозаписом слідчого експерименту, тобто з відтворенням на місці події, де потерпілі вказують, якщо було. Ну і інші документи, які якісь можуть бути, фотографії, які надані потерпілим і так далі. В інших, а далі вже те, що визначить прокуратура, обвинувачення для того, щоб довести вину, вони будуть долучати. Це не обов'язково будуть всі 100 томів, які вони зібрали, вони можуть щось виділяти. Я чому запитую, щоб ми просто розуміли, наскільки потужною наразі є доказова база? Аби все ж таки вина відповідальних за це осіб була доведена? На мій погляд, доказова база є достатньою і потужною, в принципі. З того, що можна було зробити, з того, що зібрати, вона є. Тоді давайте поговоримо зараз про можливі причини того, що розслідування затягується. Того, що 4 роки вже минуло з тих подій, майже 4 роки, якщо говорити про лютий 2014 року, а винних досі немає. Ну, давайте, якщо говорити про провадження безпосередньо, в яких я задіяний беру участь, то я можу сказати, що є і об'єктивні, і суб'єктивні чинники. Об'єктивні, як на мене, це на сьогоднішній день проблема з нашою системою судочинства. Тому що в нас в багатьох судах на сьогоднішній день не призначені судді, в них закінчились повноваження, вони не здійснюють судочинство. Судді перевантажені. Це впливає на те, що засідання відкладаються. Намагаються хоча б раз на тиждень, так? Але це година-півтори. Ну, це не так багато. А іноді на два тижні, на місяць можуть відкладатись. І це все затягування, враховуючи об'єм. І в цьому є, як на мене, проблема якраз в тому, що, от, наприклад, Дарницький суд – це одна із причин, тому що там немає суддів, немає безпосередньо кому цю справу розглядати. І такі проблеми є. І вони зараз є не тільки в Києві, вони є по Україні. І це впливає на те, що, на час. Тобто чому справа була передана до Дарницького суду, якщо там така ситуація? Немає тут механізму зміни, можливо, іншого суду, іншого району, іншого міста? Є механізм, але тут що потрібно зазначити? Взагалі, чому передається справа? Справи передаються через те, що вони до цього розглядались Печерським судом, слідчими суддями. І вони не мають права на стадії судового розгляду вже розглядати ці справи. Через те йдемо в апеляційний суд, і апеляційний суд приймає рішення. Ми, звичайно, ходили в апеляційний суд і висловлювали свою думку і вказували, щоб це був не Дарницький суд, можливо, а інший, але так вирішив апеляційний суд. І ми ж маємо виконувати ту ухвалу, яка є. Тому розумієте, в принципі, по Києву зараз практично з кожним судом є така проблема. І якщо подивитися на справи, які розглядаються по беркутівцям, їх розглядає і Печерський, і Подільський, і Святошинський, і Шевченківський, і Дарницький суди. Тобто, більшість судів уже, скажімо так, розглядають. Прийнята судова реформа. Чи зможе вона вплинути на краще і пожвавити цей процес? Наразі ні. На мій погляд, все-таки потрібно було починати цю реформу знизу. Судів районних, місцевих, і тоді далі апеляційних і так далі. Ви ж подивіться, на сьогоднішній день дані, є інформація, що по деяких апеляційних судах у нас в Україні 50% вакансій. Тобто, можна собі уявити, який наплив справ, а проваджень тільки збільшується і збільшується. І це все впливає просто на швидкість розгляду. І це впливає на навантаженість роботи судді і так далі. В районах, на місцях, що в нас робиться? Знову ж таки, цей Дарницький суд півтора року не можуть навіть справу до розгляду призначити. А Верховний суд, поки ми дійдемо до Верховного суду, розумієте, то скільки часу пройде? Його судді вже призначили. Так, я маю на увазі, я сказав про Верховний, тому що там уже безпосередньо начебто ця реформа почата. Це добре. Але ми поки туди, я ж кажу, дійдемо, то це 10 років може пройти. Прийняті зміни до Кримінального процесуального кодексу, наскільки вони
можуть завадити або навпаки сприяти судовим розглядам, принаймні, що стосується справ Майдану, тому що тут є також різні думки, і деякі адвокати Небесної Сотні, членів родин Небесної Сотні, вони навпаки кажуть, що це ще більше стримує наразі розгляд. Це стримує розгляд тих проваджень, які перебувають на стадії щодосудового слідства, тобто де ведуться розслідування або, можливо, розпочнуться. Тому що буває таке, і були випадки, коли слідство встановлювало якісь нові обставини і готувало підозру іншим людям новим, і їх затримувало. Тобто це вже було і в 2016, і 2017 роках це було. Тому на цій стадії це безумовно впливає. А на стадії тих, які в судовому вже провадженні, воно не впливає, бо там прокуратура підтримує державне обвинувачення, цих повноважень у них ніхто не забирав. Тобто це вони продовжують виконувати і надалі. Але я думаю, що буде прийнятий ухвалений закон про відтермінування оцих змін ще там десь на півроку, ну поки не буде створено Державне бюро розслідувань, куди ці справи мають бути передані. Вже окремі депутати про це говорять, що є такий законопроект, він вже зареєстрований в Верховній Раді. І тут вступає, так би мовити, в процес Державне бюро розслідувань, і це може якимось чином надалі все ж таки спростити розгляд цих справ? Можливо, якщо, ну, можливо, тут потрібно дивитися, як буде створено це Державне бюро розслідувань, скільки на це піде часу і так далі, і так далі. Тут ще важко, ну, я ще утримався від прогнозів все-таки, важко про це говорити, хоча я погоджуюсь от з паном Горбатюком, тут дуже в одному важливому питанні в тому, що він сказав, це мало б стати завданням всієї правоохоронної системи і органів державної влади, розслідування цих справ і доведення до логічного завершення. І тут не потрібно ділити ДБР це буде, чи це буде слідство прокуратури. Ми, суспільство чекає вироків, суспільство чекає покарання винних. От що цікавить. Зі справедливості. А чи це доведуть слідчі ДБР, чи це доведуть слідчі Генеральної прокуратури? Ну, як на мене, принципової різниці тут немає. Наразі заслуховуються ще свідчення потерпілих. Скільки ще буде тривати процес на цьому етапі і що буде відбуватися потім? Мені важко тут прогнозувати в часових рамках, тому що це невдячна справа, оскільки бувають і клопотання захисників, бувають інші якісь обставини і так далі, коли судові засідання відкладаються на тривалий час. Але те, що нам ще потрібно допитати по 50 потерпілих в цих провадженнях, наприклад, і в іншому ми взагалі ще там не почали допитувати, то з такими темпами, як ми рухаємось, це може зайняти 2-3 роки, ну не менше, а то й 5, можливо, якщо весь буде... процес, ви весь процес, на увазі. Так, так, весь процес, він може розтягнутися. Дуже важко прогнозувати, знову ж таки, я кажу, що півтора року розглядаємо, наприклад, Подільському суді, і ще от на стадії ми ще всіх потерпілих навіть не допитали. Тобто, а який можна етап собі буде уявити з юридичної точки зору за ним слідувати? Після нього там визначений порядок буде дослідження доказів, а далі там допит свідків уже. Уже ми допитали обвинуваченого командира роти Харківського. Свідків обвинувачуваних чи свідків потерпілих? І тих, і тих. І тих, і тих. І тих, і тих, так. Дякуємо. Ми будемо обов'язково відстежувати, як будуть розвиватися ці справи і судові процеси. Дякуємо вам за розмову. Олександр Мусієнко, адвокат потерпілих під час Революції Гідності, був гостем нашої студії програми «Важливо про». Наразі ми перериваємося на соціальний блок. Зустрінемось за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.